Юні соколята одержали першість і стали чемпіонами Мукачівського району. Дорослий склад команди зайняв другу позицію у лідерському рейтингу. Тренер команди в цілому роботою команди задоволений. Якщо взяти цілий сезон, звісно, був нелегкий, тому що були дуже хороші команди. Але ми постаралися і я думаю, що... І взагалі, я самий щасливий. Бачите, от мені медаль як чемпіон України, да, і діти чемпіони району. Так що я думаю, що цей рік, я думаю, для мене був дуже благополучний. Я дуже радію. Відзначили, що команда є гордістю міста, побажали успіхів та сили гравцям. Про життя в команді та про те, як змогли протистояти суперникам на змаганнях, розповів гравець команди. Займаюся футболом з дитинства, з 8 років. Тренуюся у прекрасного тренера Імрана Михайловича, який дав мені все, який мені допоміг у розвитку цього спорту. Звісно, на футбольному турнірі було досить важко, були сильні команди, з якими ми боролися, але ми доказали, що ми є дійсно сильним суперником, і ми дійсно перемогли в цьому турнірі. Вручали нагороди начальник управління освіти, молоді та спорту Мукачівської райдержадміністрації, голова Федерації футболу Мукачівського району та заступник голови Федерації футболу Мукачівського району. Особливою нагородою відзначили тренера команди, який брав участь у чемпіонаті України у складі закарпатської збірної категорії 60+.